На базі Полтавської політехніки відбувся потужний захід – круглий стіл на актуальну тему – надання психосоціальної допомоги захисникам, захисницям та членам їх родин, а також особам, що постраждали від російської агресії. Перша психологічна допомога населенню у випадках надзвичайних ситуацій. Захід об'єднав більше 100 учасників – керівників та представників силових структур, психологів правоохоронних органів, психологів Головного управління ДСНС у Полтавській області, Національної поліції України, психологів, які працюють з військовослужбовцями, які повернулися з полону, родинами загиблих чи зниклих безвісті, постраждалими від військової агресії. Масштабний науково-освітній івент зініційований кафедрою психології та педагогіки університету за всебічної підтримки та сприяння гендерного центру Полтавської політехніки. А проблематика його надзвичайно актуальна, адже після нашої перемоги на нас чекають нові непрості випробування. Захід привернув до себе увагу фахівців, які на державному рівні опікуються правами ветеранів, військовослужбовців, полонених і членів їх родин. В івенті взяли участь заступник директора Департаменту моніторингу додержання прав у секторі оборони та прав ветеранів і військовослужбовців, полонених і членів їх родин, секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олександр Кот та представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими Андрій Стульніков, які знайшли час у своїх щільних графіках та стали спікерами заходу і поділилися безцінними порадами та кейсами. Такі масштабні заходи у Полтавській політехніці відбуваються на виконання меморандуму про співпрацю університету із Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. У масштабному професійному івенті взяли участь представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко, помічник народного депутата України Іван Ксенжук, заступник військового комісара Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Едуард Бородай, ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, які також наголосили на актуальності порушених під час роботи круглого столу питань. Практичними кейсами з присутніми поділилися начальниця відділу психологічного забезпечення управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Полтавській області майор поліції Олена Дем'яник, клінічний психолог комунального медичного підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня Людмила Верменич, керівниця психологічної служби Головного управління ДСНС України в Полтавській області Юлія Фалєєва, польова спеціалістка з питань гендерно зумовленого насильства в Полтавській та Харківській областях Фонду ООН у галузі народонаселення Маргарита Трипольська, психолог Марина Заднепрянська. Про пріоритетні напрямки підготовки фахівців розповіла доктор філософії за спеціальністю психологія, завідувачка кафедри психології та педагогіки Полтавської політехніки Євгенія Хоменко. На завершення заходу учасники напрацювали практичні рекомендації, які озвучила членкиня Асоціації представниць правоохоронних органів Наталія Новікова. Роль університету як потужного освітнього простору, де здійснюється якісна практична підготовка кваліфікованих психологів, у цей непростий час зростає. І команда Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка разом з іншими державними інституціями дбає про надання допомоги постраждалим українцям, про збереження їхнього фізичного та ментального здоров'я. Разом із Полтавською політехнікою. До перемоги!